Категорично вітаємо вас біля ваших рідкокристалічних екранів. Сподіваємося, якщо ви дивитесь цю програму, значить ви люди освічені, інтелігентні та маєте певний потяг до всього невідомого та прекрасного. І не питайте про те, чим нас тут годують і що ми куримо. Відповідь проста. Тим самим, що і вас, то саме, що і ви, в залежності від сезону та регіону. От в районі Києва, де я маю честь проживати, після 22-ї години, уявіть собі, продають алкоголь тільки в одному магазині. Поруч стоїть весь такий яскравий у нічній ілюмінації а-ля Лас-Вегас павільйон гральних автоматів, де джентльмени удачі, ледве тримаючись на ногах, намагаються спіймати псісу щастя за хвіст. В них нічого не виходить традиційно. Псіса тікає, вони психують та потім рихтують один одному обличчя за кутом. В 100 метрах від цього епіцентру нічного культурного життя району відкрився нещодавно цілодобовий Ельдорадо, а насправді ломбард. В ньому обмінюють гаджети та дорогоцінні метали на якусь зовсім неадекватну кількість бабла для всіх бажаючих раптом вночі придбати повне зібрання, наприклад, творів Льва Ніколаєвича Толстого. В апокаліптичні часи ми з вами проживаємо, панове. І тут на днях я взявся читати нещодавній креатив пана Пілєвіна під назвою «Бетмен Аполло», де він вустами головного героя, знаєте, прямо мені в голову і сказав. Зараз зацитую вам. «Например, задумавшись о конце света, я смутно вспомнил, что апокалипсис уже был когда-то, где-то на стыке античности и средних веков. И его скрывает тот самый период тьмы и неясности, о котором говорит столько историков. Но это событие имело такую природу, что затрагивало не просто государственность и культуру живших на земле народов, а саму материальную видимость мира. Поэтому от него действительно не осталось никаких следов, и хозяевам обновленного человечества пришлось наложить на эту дыру своеобразную информационную заплату. Фрагмент истории, кое-как подделанный позже». Кінець цитаты. Чим годують Пілєвіна, це взагалі окреме, знаєте, питання. Але все одно хочеться йому подякувати за все. Большое вам человеческое спасибо за подорваную психіку, за бессонні ночі і за неадекватне восприятие реальності. Наступного ж дня вирішив зі своєю бойовою подругою переглянути щось із «Зоряних війн» Лукаса і вперше звернув увагу на традиційний епіграф на початку кожного епізоду цієї саги. Колись дуже-дуже давно в одній далекій галактиці. Тобто Лукас нам натякає, що колись все це, вибачте, Мочилова, таки мало місце у житті людей і не тільки. Того часу Жюль Верн зазирнув в наш сьогоднішній світ. Практично все те, про що він писав, стало реальністю. Але не всі фантасти пишуть лише тільки про майбутнє. Толкін та Лукас розповідають насправді нам про далеке минуле цієї планети, зчитуючи інформацію з тих самих джерел, звідки її брав Жюль Верн. З цього приводу ми маємо всі підстави заявити про те, що нам дечого, м'яко кажучи, не договорюють стосовно певних значимих подій на цій планеті, що мали місце не так давно. Ми звикли сприймати, наприклад, місяць, що висить над нашою головою практично щоночі, як деяку каменюку, яка була свого часу підпорчена астероїдами та метеоритами. Вони залишили на нашому супутнику кратери різних розмірів, від маленьких до гігантських. Аналогічні воронки можна бачити на фотознімках Меркурія та Марсу. За весь час спостережень на цих тілах сонячної системи нових кратерів не додалося. Всі вони нібито дуже древнього походження, так само, як і на планеті Земля. Не було офіційно зафіксовано жодного практично падіння небесного тіла із створенням кратера. Із древніх земних кратерів є один найвідоміший. Це так званий аризонський кратер Берінджер у США. Величезна дірка, нічого не скажеш. Пересічному спостерігачеві може здатися, що це єдиний шрам на тілі нашої планети. Залишений невідомо коли, невідомо ким і невідомо чим. Проте це не так. Далеко не так. Просто більшість з них позаростала лісами, джунглями або була занесена пісками пустель. Але кратери є. Ось офіційний каталог так званих імпактних, тобто ударних структур, виявлених науковцями на поверхні Землі. Їх тисячі. В нас є фотознімки різної якості, проте зі всіх континентів. Часто кратери можна побачити тільки з космосу внаслідок їхніх величезних розмірів. На місцях деяких утворилися озера. Краще за все вони збереглися у пустельних регіонах, де можна спостерігати цілі серії воронок, як нібито хтось розстрілював землю з неба. Деяким територіям особливо дісталося. Наприклад, Австралія. Вона більше схожа на військовий полігон. Центральна частина цього континенту взагалі визначена науковцями як епіцентр грандіозного вибуху.
Давайте звернемо нашу увагу на пустелю Сахара. З близькосхідних мов слово «сахар» перекладається як «покарання». Недаремно нам із дитинства натякали дорослі на те, що нібито цукор – це біла смерть. У 20 столітті під пісками цієї пустелі були виявлені великі міста невідомої цивілізації. Так таки там когось все ж таки свого часу було покарано. Невідомо, правда, за що. У цій пустелі виявлено велику кількість кратерів. Ось один з найграндіозніших. Так зване око Сахари або Рішат. Його діаметр кілька десятків кілометрів. Поверхня вкрита пустельним склом, тобто піском, який спікся в скло під впливом дуже високих температур. Офіційна версія говорить, що це нібито 9 разів метеорити падали в одне і те саме місце. Варто зауважити, що по всьому світу археологи знаходять так звані підземні міста та величезні системи катакомб. Наприклад, підземне місто Деренкую у Туреччині. Це система катакомб в 9 рівнів на глибині до 50 метрів. За підрахунками вчених, тут одночасно проживало до 100 тисяч осіб. Кожен з вас при бажанні зможе раптом пригадати, що і його рідне місто стоїть теж на якихось катакомбах, які будував невідомо хто та невідомо коли. Висновок, напевно, напрошується один. Був період на цій планеті, на нашій планеті, не так давно, як нам здається, коли з неба надходила постійна небезпека, що примушувало людей жити під землею. Аби сховатися, по можливості, від того, що залишило кратери і на Землі, і на Місяці, і на Марсі, і з Меркурії. Більше того, на планеті Земля можна побачити залишки так званої цивілізації богів, яких називають місцеві корінні народи, на чиїх територіях знаходяться ці артефакти. Всі вони мають сліди глобальної руйнації. Якщо не вірити, то ось вам розірвані на шматки мегалітичні храми індіанських богів у Перу та Болівії. Вони могли ці об'єкти бути розрушені з допомогою землетрясення і навіть з допомогою потопної хвилі, якщо вона там була. Тобто це розрушення, скоріше всього, було з допомогою якогось оружия. Чуть ли не як сліди падіння ракет можна на деяких об'єктах побачити. А там, где нету следов падения ракет, все равно вот эти изрезанные скалы, вырванные с корнем из земли и с аксиомами, например, перевернуты, поставлены с ног на голову, что вот просто так вручную сделать невозможно. То есть это следы какого-то воздействия с помощью какого-то оружия. Вот, может быть, ядерного, а может быть, просто нам неизвестного вида оружия. Також напрошується питання про те, хто або що зірвало тисячотонні плити облісовки з єгипетських пірамід. Або які такі варвари зруйнували древню фортецю Субейба, що знаходиться у сучасному Ізраїлі та приписується арабами до потопному царю Німроду. Зверніть увагу. Дуже древня фортеця, побудована з використанням багатотонних кам'яних блоків. Проте ці блоки розірвані на шматки невідомою силою. Кожен такий фрагмент важить до 40-50 тонн. Традиційні варвари можуть вкрасти з гранітної споруди якусь вазу, або підпалити дорогі штори, або, вибачте за ненаукову термінологію, нахезати під дверима господаря. Але так, щоб розірвати на фрагменти 100-тонні гранітні блоки, для них вже занадто. Пупок, як то кажуть, розв'яжеться. Ще в кількох кілометрах від циклопічних руїн фортеці імені товариша Німрода, поруч із селищем Масаде, розташовано дещо, що схоже на... Але гляньте самі. Дещо схоже на кратер з озером, що висихає. Офіційна версія падіння метеорита вивчалася, але не підтвердилася. Зараз прийнята версія, що це провал в жерлі вулкана, хоча самого жерла реально не виявлено. Археологічних досліджень тут не проводилося. От нещодавно з малодослідженої країни Китай надійшли до нас цікаві фото, що грають на користь версії про ймовірність дуже дивних процесів на планеті Земля у минулому. Це все знаходиться у глухій китайській провінції. Світова історична наука традиційно ігнорує ці пасочки та ніяк не пояснює. Списати такі споруди на якусь храмово-ритуальну діяльність древніх диких китайців не вийде. Перед нами циклопічні об'єкти, вирізані невідомо як у монолітних гранітних скелях.
Представлені хатинки нагадують споруди суто військового призначення. На території Російської Федерації, у Карелії, Сибіру та на Далекому Сході, у малозаселених або навіть взагалі безлюдних регіонах, крізь тайгу, та час продирається до нас з вами інші мегалітичні руїни. Якась неймовірна сила розкидала, оплавила та порозривала на шматки циклопічні споруди, що внаслідок жорстких кліматичних умов дійшли до нас не в такому гарному стані, як артефакти Латинської Америки, Єгипту чи Сходу. Зрозуміло, що більшість з вас несерйозно поставиться до можливості існування колись високорозвинутої цивілізації у Сибіру. У Єгипті може бути, а от у Тайзі – навряд чи. Але те, що ви зараз бачите, реально існує. Особливо привертає увагу велика кількість оплавлених гранітних блоків. А от перед вами справжнє око Саурона з Володаря Кілець. Це в районі Саян у Російській Федерації. Величезна гранітна скеля, просто вирізана, а краще сказати, випалена невідомою силою. Ви скажете, що в нас занадто бурхлива фантазія, щоб таке заявляти. Можливо. В дійсності із уявою у нас все гаразд. Тим більше, що ми її систематично стимулюємо подібними ізисканіями. До речі, і вам цього бажаємо. Для того, щоб хоча б якось реабілітуватися в очах скептиків і психіатрів, які дивляться нашу програму, наведу ще один факт підтвердження того, що колись давно хтось на цій планеті міг виплавляти в гранітних скелях цілі печери. Це вже Перу. Місцеві індіанці століттями у цю печеру не ходили, бо, на їхню думку, все це справа рук богів, а значить покрито святістю, а значить табу. Це не метал. Зауважте, це граніт, що внаслідок невідомої для нас термічної обробки набув такого вигляду, нібито це чавун. Поверхні відполіровані, незважаючи на нерівності, мають правильні геометричні форми. Зараз пан Добродій нам навіть продемонструє, як відбувається його годинник у дзеркальній стіні. Yeah, it's amazing. The polishing the surfaces. Not just for people walking on the market. Отже, що ми маємо? Люди колись ховалися під землею. На нашій планеті безліч слідів перебування високорозвинутої цивілізації, чиї гігантські споруди часто зруйновані з використанням невідомих для нас технологій. А ще й кратери по всій нашій багатостраждальній планеті від... А від чого? А від астероїдів, говорять науковці. Ось поверхня Чилійської пустелі в метеоритних нібито кратерах. А ось дещо інше. Але, схоже, це вже справа рук людських. Перед вами Семипалатинський ядерний полігон у Казахстані. Тут Радянський Союз із кінця 50-х років кував, не відходячи від каси, свій ядерний щит. Вам все це не нагадує місячну поверхню? На Семипалатинському ядерному полігоні, до речі, 14 років служили мої батьки. Батько підривав ядерні боєприпаси, а мама в цілях дотримання секретності була всі ці роки прописана у Семипалатинській жіночій тюрмі. Офіційна адреса в них для листування, здається, тоді була такою – Москва, 44, до востребування. Сьогодні мамі у різних собєзах постійно потрібно доводити, що вона все ж таки не сиділа в казахській тюрмі 14 років, а просто була дружиною радянського офіцера. А ви кажете заговори. От вам і конспірологія. Так що ж знає насправді офіційна наука про астероїди, які шастують по сонячній системі? Говорить Девід Джуїт, провідний астрофізик із Аризонської обсерваторії США. Об огромном большинстве астероидов информации у нас вообще нет. Мы только знаем, что объект существует и есть предположение о его размерах. Не густо, мягко кажучи. А ось так виглядає астероїд в найпотужніший телескоп на Землі. Знову ж таки, не густо. Всі вони рухаються навколо планет Сонячної системи, по чітко заданих орбітах, які не змінюють. Існує ціла підгрупа астероїдів, які патрулюють територію лише навколо трьох планет – Землі, Марса та Меркурія. Як саме знаходять астрономи серед далеких зірок ці дивні об'єкти, говорить ще один астроном із Аризонської обсерваторії. На екране вы видите последовательность из четырех изображений, поступивших с телескопа. Вот эти объекты на экране не движутся, поэтому я знаю, что это звезды. Но вот этот объект в центре перемещается, поэтому мы знаем, что это астероид. Тоді в мене над будинком у напрямку аеропорту Бориспіль теж астероїди в небі рухаються, та ще й ревуть, як ящури допотопні. У земних кратерах від падіння у сиву давнину міфічних астероїдів астрономи також знаходять фрагменти цих небесних посланців.
Вечір гумору в нас продовжується. Прислухайтесь. Професор Ричард Бинзел, Массачусетский технологический институт. Каждый из них рассказывает свою собственную историю Солнечной системы. Это как пазл, который мы пытаемся понять. Вообще, мы считаем, что некоторые астероиды состоят из железа. По крайней мере, они были огромными, когда сформировались, они нагревались и плавились. У них может быть полностью железное ядро, точно так же, как у Земли. Когда мы берем такой вот крупный метеорит и срезаем с него слои, качество металла буквально поражает. Настолько чистый металл. Никелистое железо – один из самых старых в Солнечной системе металлов. Фактически ему более 4,5 миллиардов лет. Ви бачили цей кусок нікелістого железа? Нікелісте залізо, панове, це феросплав заліза і нікеля. Це взагалі-то легована сталь. З неї зараз на планеті Земля роблять броню для танків. В Україні цим виробництвом займається на Нікопольському заводі феросплавів, за який ведуть систематичну боротьбу наші вже суто земні олігархи. Тобто виходить, що там у них у космосі теж свої виробництва працюють і випускають продукцію, а потім її на нашу землю матеньку якось необережно роняють. Вивчаючи спектр відбитого сонячного світла з поверхні астероїдів, астрофізики також визначили, що існує, окрім залізних, сфера нікеля, ще й велика підгрупа астероїдів, чия поверхня складається з вуглецевих матеріалів. Ось вам перелік виробів з вуглецю, що пропонує сучасна наша земна промисловість. Читаю в оригіналі. Нагрівателі, теплові екрани, висококачественные крепежные изделия, теплонапряженные элементы высокотемпературных печей, работающих в вакууме и в инертной среде, тепловыводящие и поглощающие элементы, другие конструктивные элементы активной зоны реакторов. Так що ж воно там насправді патрулює сонячну систему і лякає людей? Такий, можливо, Джордж Лукас не гнав пурги, пропонуючи свою версію? І на закуску. У 2010 році італійськими астрономами було виявлено невеликий астероїд діаметром лише 25 метрів. Він регулярно проходить між Землею та Місяцем, має період обертання рівний земному року та складений з заліза. Висунута абсолютно офіційна версія, що це об'єкт штучного походження і НАСА зараз готує до нього експедицію. Хочеться зауважити, що всі відео про те, як літають в космосі астероїди і який вони мають вигляд, є лише комп'ютерною графікою на основі фантазій хлопців з НАСА. Ці люди з кожним роком все більше втрачають довіру серед тих, хто уважно спостерігає за їхньою діяльністю та заявами. Особливо тішить їхня остання епопея із підозрілими фото з поверхні Марсу, що були нібито люб'язно відправлені землянам марсоходом Curiosity. В марсіанських ландшафтах пересічні американці впізнали до болі знайомі краєвиди своєї аризонської пустелі. В пресу навіть просочилося сенсаційне відео з Curiosity, яке ми зараз з вами і продемонструємо. 5-6. Alan, are you still watching? Seems like she's observing the rover for now. Alan, I think something's wrong. Таким чином земляни виявляють своє ставлення до заяв хлопців з НАСА. У людей, які займаються реальним вивченням космосу, немає насправді жодних підстав ділитися з нами правдивою інформацією. Як то кажуть, прямо в лоб. Вони можуть дозволити нам читати між рядками, адже не всім землянам ця правда потрібна. Звичайно, що зіткнення із космічними тілами у планет можуть теоретично відбуватися. Але як мали б виглядати зараз на тілі планети шрами від таких падінь? Ті, кому за 50, напевно, ще пам'ятають, як колись наука розповідала пересічним громадянам про чисельні канали на Марсі, які бачили в свої телескопи всі земні астрономи. Карта марсіанських каналів складена ще у першій половині 20-го століття. Вона містилася навіть у шкільних підручниках по астрономії. Сьогодні астрономію в школах, на жаль, не викладають. І всі потрохи забули про ці канали. А на нових фото марсіанської поверхні з американських супутників їх взагалі чомусь не спостерігається. Проте наприкінці 70-х років раптом на Марсі було виявлено шрам неймовірних масштабів – так звана долина Марінер. Довжина цієї долини – 4,5 тисячі кілометрів, глибина – до 11 кілометрів. Всі експерти сходяться на тому, що це слід від зіткнення Марсу із невизначеним небесним тілом, яке, поступово знизившись на великій швидкості, по марсіанській орбіті просто пропороло поверхню планети.
Саме так, напевно, і повинні виглядати шрами від випадкового падіння космічних каменюк великого розміру, тоді як чисельні воронки правильної форми – це лише сліди прицільного застосування, можливо, навіть якоїсь зброї. Аналогії ми можемо побачити на наших земних ядерних полігонах. Куди раптом поділися канали з Марсу і звідки несподівано взялася долина Марінер – це тема окремої програми. Давайте згадаємо для порівняння про лише два реально зафіксованих падіння космічних тіл на Землі. У 1908 році над російською тайгою вибухнув всім відомий Тунгуський метеорит, який повалив дерева на величезній площі. Згідно показів очевидців, траєкторія його падіння була приблизно такою ж, як і у нещодавнього Челябінського метеорита. На чисельних відео неважко зрозуміти, що Челябінське тіло явно не падало на землю вертикально, як авіабомба чи пікіруючий літак. Падіння відбувалося під достатньо невеликим кутом по відношенню до поверхні землі. У випадку зіткнення із землею він мав би залишити після себе щось схоже на марсіанську долину Марінер, хіба що тільки менших масштабів. Проте ані Тунгуський, ані Челябінський астероїди не були знайдені. Місце падіння Челябінського, правда, було оперативно продемонстровано по центральним каналам. Це викликало тільки напад істерики у тих, хто хоча б трошечки в темі. Пам'ятаєте цю ополонку для купання на водохрещу? Хоча ми схиляємося до думки, що це лише просто власники місцевого ларька з продажу товарів першої необхідності вирішили таким чином привабити під шумок туристів у свій зовсім нетуристичний регіон. Засоби масової інформації з подачі влади під супровід покірного мовчання науковців цю ідею підхопили і донесли до народу. Аби більше запитань не ставили, типу, а що ж воно там упало? Що упало, то пропало. Утонуло, кануло в темних водах місцевого рибхоза. Зруйновані та оплавлені гігантські споруди древніх богів. Неймовірна кількість кратерів із фрагментами оплавлених шматків високоякісної легованої сталі та наявність ознак підземного життя людей у минулому. Всі ці факти дозволяють нам зробити наступну заяву. Маестро, музичку, будь ласка. Ні-ні-ні, не все. У нас все серйозно, дайте щось пафосне. О, дякую. Отже, ми маємо всі ознаки того, що колись і не так давно, як нам здається, планета Земля стала ареною глобальних військових дій за участі високорозвинутих цивілізацій, що відкинула, в свою чергу, нашу людську цивілізацію розвитку та перетворила нас, Homo sapiens, на диких тварин. З цього стану ми до кінця не вийшли і по сьогоднішній день. Хто воював, хто виграв, а хто програв у тій війні – це тема для окремої програми. В якості експертів у нас сьогодні будуть митці з колективу Depeche Mode. Судячи всього, вони теж думають на ці теми. Це видно по їхніх піснях. Ось переклад тексту їхнього нещодавнього хіта «Вронг». Я народився не таким, як було потрібно, не там, де повинен був, зладою, яка мене пригнічує. Я йшов хибним шляхом та зіпсував собі життя. Я генетично зіпсований. Героєм цього кліпу є все наше багатостраждальне людство. До наступного коннекту. Дякуючи Ютубу, Depeche Mode для вас.